від імені всього освітянської громади, дійсно, незважаючи на напружений графік, з честю, маю честь бути сьогодні разом з вами, маю честь вітати колектив, вітати наших шановних керівників наукових шкіл. Дуже приємно, що ви сьогодні є з нами, що ви примножуєте такі традиції, що саме колектив університету створює ту святкову атмосферу на свята науки, свята інновацій, свята поступу вперед, свята того, що сьогодні зветься дарування кар'єрного зростання і дарування всіх тих конкурентних переваг нашої молоді.